Війна на кіноекранах. У Києві презентували тизер-трейлер художньої стрічки «Буча». Сюжет фільму заснований на реальних подіях. Головний герой більше місяця живе в окупованому рашистами місті на Київщині, звідки, ризикуючи життям, вивозить людей. Детальніше про роботу над кінострічкою та очікувану дату прем'єри розкаже Анастасія Карнаух. Прототипом головного героя художнього фільму став громадянин Казахстану Костянтин Гудаускас. Навесні 2022-го, перебуваючи в окупації, він врятував понад 200 мешканців Бучі. Рашисти впускали його на свою територію, тому що чоловік мав казахський паспорт. За словами Костянтина, він був готовий ризикувати своїм життям, аби врятувати інших. Тепер перед ним новий виклик – зіграти самого себе у кіно. Михайло Рубежовки в колокольні церкві сидів снайпер. Я видел своими очами, как он расстрелял целую семью. Знаете, в тот момент ты не можешь зупиниться. Ты не знаешь просто, доедешь ли ты. Да, ти просто їдеш і просто намагаєшся не звертати на це увагу. Продюсер та сценарист фільму Олександр Щур побачив історію Костянтина в соцмережах, написав йому приватні повідомлення і запропонував зняти фільм, аби світ не забував про військові злочини у російської армії у Бучі, Гостомелі, Ірпені та Ворзелі. Саме через цю історію ми хочемо показати, як і людей добрих, які рятують, так і все це зло, яке відбулося на окупованих територіях завдяки Росії. Ми плануємо зняти саме художній фільм. Тобто на основі реальних подій, але художній, як аналог і список Шиндлера. Трилер драму «Буча» зняли на кошти американських інвесторів. Організатори проєкту планують надалі залучати іноземні інвестиції. Можливо, поки йде війна, ми маємо поширювати цю інформацію про цей фільм, щоб нам допомагали економічно, політично, в СМІ, я не знаю, блогери, меценати. Ідея була дуже проста. Нам хотілося, і як тоді, і зараз, донести до світу важливість подій. Заслужена акторка України Ольга Сумська вважає, що коли на екрани вийде фільм, світ здригнеться від побаченого. Бо там показано і страждання, і героїзм українців, зокрема волонтера Костянтина Гудаускаса. Я коли познайомилася з цією людиною, я просто уявляла собі, як він рятував українців, що він пережив. Ми йому сьогодні кланяємось. І дякуємо, він справжній герой України. Зйомка повного метра розпочнуться вже у грудні цього року, а на великий екран стрічку випустять до роковин трагедії у Бучі. Анастасія Карнаух, Руслан Оніщенко, новини «Правда тут».